Захоплення, китки, підніжки та перевороти будуть дивитися глядачі під час змагань. Близько 500 учасників 15 та 16 років боротимуться у прямому сенсі за першість у 11 категоріях з вільної боротьби. Це учасники, які до цього вибороли перемогу в своїх регіонах. А обов'язковими умовами участі є дозвіл батьків та медичний огляд спортсменів. Наші вихованці у спортивних школах обов'язково проходять медогляд два рази у році. І перед тим, як поїхати на якийсь відповідальний старт, починаючи чемпіонат України, вони проходять диспансеризацію у нашому обласному диспансері. Турнір триватиме 3 дні. Закарпаття на змаганнях представляють 26 спортсменів за результатами чемпіонату Закарпаття. Із збірної команди Закарпатської області буде приймати 26 учасників. Із них 13 хлопчиків, 13 дівчат даної вікової категорії 2002-2003 року народження. І це спортсмени, які попали по відбору, по проведенню чемпіонату Закарпатської області та сформували збірну команду. Правила вільної боротьби прості. За 2 періоди, які тривають по 2 хвилини, потрібно поставити суперника на лопатки або виграти за кількістю очків. На Закарпатті змагання такого рівня з цього виду спорту вперше. І, як кажуть тренери, провести турнір дозволив швидкий темп розвитку цього єдиноборства в нашому краї, рівень якого, сподіваються, буде тільки покращуватися. Вже є воспитанники Закарпатської області, які в штатной команде есть, в резерве сборной команды по этому возрасту. Уже есть победители чемпионатов Украины по этому возрасту. Даже ваша воспитанница недавно в Афинах стала призеркой чемпионата мира. Ну, думаем, дальше будет розвиватися. За результатами чемпіонату України переможці у квітні зможуть взяти участь у чемпіонаті Європи в Києві. А вже після цього відбору буде можливість поїхати до Аргентини в Буенос-Айрес на Олімпійські ігри, які відбудуться у жовтні.